Вітаю, шанувальники спорту на ТРК Львів. Традиційно в цей час ми підсумовуємо спортивний тиждень, що минає. І сьогодні ви побачите. Горуна – один з кращих у Європі. Жовква провела кубок Строкатова. У Новояворівську завершився чемпіонат України з шахів. Ветерани водного поло Львова виграли відкритий чемпіонат області. Сокіл готовий до старту чемпіонату України з регбі-7. Молоді боксери області визначили поміж собою кращих. Станіслав Горуна підкорює Європу. Львівський каратист – один з кращих у Старому світі. У Фінляндії завершився чемпіонат Європи зі спортивного карате. В турнірі взяли участь спортсмени з понад 44 країн. У ваговій категорії 75 кілограмів національні кольори захищав представник Львівської області, вихованець клубу професійних видів єдиноборств «Юніон», майстер спорту України Станіслав Горуна. На шляху до фіналу він переміг одного з кращих каратистів сучасності – представника збірної Туреччини Йоджі Серк. А у фінальному поєдинку Станіслав поступився чемпіону світу 2012 року італійцю Луїджі Буза. У підсумку Станіслав Горуна здобув першу у своїй спортивній кар'єрі нагороду європейського чемпіонату. До Жовкви за перемогою. На Львівщині пройшов четвертий міжнародний турнір з настільного тенісу «Кубок Анатолія Строкатова». Участь у змаганнях взяло майже 500 спортсменів різного віку. Україну представляли 11 областей. Також прибули гості з Польщі та Молдови. В таких умовах колись починав свою спортивну кар'єру львів'янин Анатолій Строкатов. У 8 років вперше взяв ракетку в руки, а в 16 вже виступав за дорослу збірну СРСР. А це вже теперішній час – традиційний турнір Львівщини імені Строкатова. Такий непростий час для України, все-таки турнір зібрався. І сьогодні та кількість дітей, яка є сьогодні учасників в залі, це є перша вікова категорія, яка сьогодні присутня, це 2004 рік і молодші. Говорить про географію турніру від Дніпропетровська до Старого Самбора і Турки нашої Львівської області. Також організатори підготували спеціальні змагання. В ВІП-турнірі будуть приймати участь якраз кращі гравці України. Це починаючи від Сашка Дідуха, який є першою ракеткою України. Віктор Дідух є чемпіоном Європи, став в цьому році серед неповносправних, але він так само приймає участь у цьому турнірі. І так само інші чемпіони України серед кадетів. Це турнір, який сьогодні збирає кращих в Україні. Спортсмени малої ракетки міста Лева представляли більшість вікових категорій. Тренер наймолодших каже. Діти 8-10 років вже так грають, ну, на пару кроків вперед пішов настільний теніс. Це, ну, завдяки, безумовно, фаховим тренерам. Серед тих навіть наймолодших ми побачимо, що з Львівщини також появляться призери. На міжнародних рівнях. Тенісисти зі Львова поділилися з нами, яким чином долатимуть своїх суперників. Короткі подачі, топси. Коротка подача, старатися топ зробити скорше, ніж він. Проте взяти участь у змаганнях вдалося не всім. Планується приїзд молдаван, з Молдовії прийти спортсменів і спортсменів з Польщі. Але це в інших віткових категоріях, на молодших віткових категоріях, на жаль, їх немає, тому що сьогодні в Польщі дивляться поки що, як у нас, якби наче у нас військовий стан, на жаль. Хоча хотіли всі їхати, дуже багато було заявок і пропозицій, але з очікуванням те, що батьки просто бояться відпускати дітей. За 5 днів турніру у трійку лідерів вийшли такі спортсмени. А вже 30 травня всі учасники турніру Строкатова зможуть поїхати до Умані на чемпіонат України з настільного тенісу серед міні-кадетів. На Одещині завершився перший тур чемпіонату України зі стрільби стендової. У цих змаганнях взяли участь 87 спортсменів, які представляли збірні команди 7 областей України, міста Києва та Автономної Республіки Крим. Львівщина на цих змаганнях здобула цілий арсенал нагород. Переможцем у стрільбі на круглому стенді став львів'янин Олександр Депчинський. Ще одну нагороду до скарбнички Львівської області додав Ростислав Грибовський. Серед юніорів не було рівних львів'янину Василю Купчаку. А у жінок
жінок найкращий результат серед львів'ян у Любов Осипенко. Вона завершила змагання за крок до п'єдесталу, у підсумку четверте місце. Натомість львівські жінки посіли весь п'єдестал пошани у траншейному стенді. Зокрема, перше місце здобула львів'янка Олена Охоцька, на другому Олександра Лапшина і на третьому Вікторія Михайлюкова. Маємо призерів і у траншейному стенді, і серед юніорів. Друге місце у львів'янина Олега Полуліха. А серед юніорок Надія Булгакова здобула срібну нагороду. А у Новояворівську закінчився фінал чемпіонату України з шахів серед юнаків та дівчат до 16 років. Турнір, який тривав упродовж 11 днів, назвав переможців та призерів у кількох дисциплінах. Більше розкаже Василь Тріска. Киянин Павло Воронцов став недосяжним для своїх суперників відразу у трьох номінаціях. У головному турнірі класичних шахах кандидат у майстри спорту зі столиці України набрав 9 очок, випередивши на 1,5 пункти Романа Єременка з Полтави. Не було рівних Воронцову у швидких шахах та блискавічній грі. Своїм виступом я задоволений, тому що краще виступити не можна було. Три перших місця в трьох дисциплінах – це гарний результат, тобто своєю грою я задоволений. Також хотів би відмітити, що мені дуже сподобалося тут грати за організацію. Цей турнір мені сподобався найбільше серед усіх чемпіонатів України, які я грав. Тут була найкраща організація, гарна атмосфера. Серед дівчат у швидких шахах перемогла львів'янка Ярина Бадік, яка на півочка випередила Ганну Трібушну та Діану Мац. Задоволена своїм виступом, тому що я вперше в житті нарешті стала чемпіонкою України. Я ще з 8 років їжджу на фінали щороку, але розчарована, що в класичних шахах поділила з 1-го по 4 і зайняла 4-те місце. Киянка Олена Дворніцька хоч і не перемогла в жодній з дисциплін, проте зуміла піднятися на п'єдестал пошани у бліц-шахах. Те, що я очікувала, на жаль, не справдилось, але я гарно зіграла в бліц, і це як приз, щоб я заспокоїлась і надалі продовжила боротьбу. А так, турнір мені дуже сподобався, тому що ми жили на базі, там було зручно, природа. І ми жили всі в одному місці, могли спілкуватися між собою, з друзями. Керівництво обласної федерації шахів загалом задоволене рівнем спортсменів, хоча зазначає, що у найближчому майбутньому він має усі можливості стати на 2 щаблі вищим. Ми раді, що Львів, Львівська область зараз починає відновлювати ті шахові традиції, які були започатковані ще давніше, ще, напевно, з часів перших гросмейстерів, в тому числі Іванчука і всієї нашої сильної шахової школи, бо в нас був якийсь такий занепад, а зараз ми бачимо, ми почали проводити, наші діти ростуть. З часом, дайте нам рік, два, три часу, я думаю, результати у Львові і Львівській області будуть дуже потужні. Приємно, що є такі люди, як Матвійчук Андрій Васильович, він є віце-президентом шахової федерації, він є сам з Новояворівська, він захотів сюди взяти цей турнір і взяв і провів на найвищому рівні. Це дуже добре. Проходив чемпіонат України у Новояворівську за максимальної підтримки місцевої влади. Мер міста Василь Муравель особисто нагороджував усіх учасників пам'ятними призами. Наше місто спортивне в різних напрямках, і шахи – це також один з видів спорту, який досить широко пропагується, розвивається в місті Новояворівську. І ми раді тому, що в нас саме відбувався такий чемпіонат, і ми будемо докладати всіх зусиль для того, щоб такі змагання відбувалися в нас чим побільше. Для того, щоб можна було поєднати схід і захід ближче, щоб можна було ближче познайомитися. Нагадаємо, що у чемпіонаті України серед юнаків та дівчат брали участь шахісти з Києва, Полтави, Дніпропетровська, Донецька, Луганська, Херсону та Львова. Далі про водне поло. Львівський басейн «Динамо» прийняв традиційний відкритий чемпіонат Львівської області. Цього року, як і завжди, організатори планували, що змагання будуть міжнародними. На жаль, через ситуацію в Україні за кордону ватерпольні колективи не приїхали. Натомість позмагалися 3 львівські команди та 1 Закарпаття. Хто ж здобув головний кубок відкритого чемпіонату Львівської області з водного поло, дізнаєтесь у наступному відеосюжеті. Цьогорічний відкритий чемпіонат Львівської області з водного поло видався не міжнародним, а всеукраїнським. Формат був дуже великий, але в зв'язку з подіями в Україні і словаки, і хорвати, і угорці, і росіяни, і білоруси відказалися. Так що ми приїхали, наші друзі з Ужгорода, які завжди беруть участь в цьому турнірі. І ми підключили команду Львівську політехніка і юнаків. Але я думаю, від того виграли тільки львів'яни. Родіону Пустовому лише 14 років.
років. Він же на останньому рубежі у львівській команді Ю-18. Поєдинок з маститими ветеранами дається нелегко. Все ж хлопці борються і навіть спробують закинути м'ячі. Все ж підсумок гри не на користь молодих спортсменів. Приємно і так само дуже тяжко було грати, тому що як-не-як це є ветерани, у них більше досвіду, але цікаво. Ну, кітки були також сильні, складні. Було тяжко відбувати, але я старався, як міг. Незважаючи на поразку, молоді хлопці отримали гарний досвід і ігрову практику. Вони отримують досвід гри з дорослими, з людьми, які думають головою. Найцікавішим поєдинком турніру став матч між командою «Динамо», «Мастерс 45+» та гостями зі Закарпаття. Фінальний свисток зафіксував на табло 9-8 на користь львів'ян. Це відносно молода команда, в них десь середній вік 30-35 років, фізично сильні, молоді. З ними гра була найважча. У матчі за друге місце зійшлися збірна Закарпатської області та ватерполісти Львівської політехніки. По дві сторони барикад опинилися гравці Львівського «Динамо». Воротар Олег Раврик захищав честь вузу, а Віктор Момот – збірну Закарпатської області. У цьому краю він народився. В одному з епізодів Віктор Момот один на один не зумів переграти колегу по команді. Один на один – це, як можна сказати, так як і пенальті – це лотерея. Ну, вийшло так, що ми з ним тренуємося кожного дня, він там мені закидує багато голів. Тому можна сказати так, що вгадав цей удар. Ну, 100% не можу давати те, що я знав, що я його візьму. Гостей зі Закарпаття влаштовувала і нічия, і вони зуміли зберегти для себе бажаний результат. Рахунок матчу 3-3, і закарпатці – срібні призери. Безусловно, розраховували на перемогу, але гра, як завжди, показує, кто на самом деле как подготовлен, как, какой настрой был на игру, все здесь показательно. Если бы вчера эта игра бы состоялась, наверняка бы выиграли бы не в один мяч, а с разрывом в 4-5 мячей. А сегодня нашла коса на камень. Молодцы львовские хлопцы. На урочистому нагородженні команди отримали заслужені відзнаки. Бронзовим призером відкритого чемпіонату області стала команда Львівської політехніки. Кубок за друге місце – у закарпатців. І команда ветеранів Львова «Динамо Мастерс 45+», вигравши усі три поєдинки, впевнено посіла першу сходинку. Ветерани своє доказали, але команда «Динамо» участі не брала основна. Грали команди любительські. Саме головне – юнацька команда. Ми трошки більше чекали в зв'язку з тим, що зараз основно всі гравці збірної області тренуються в юніорській збірній України, яка готується до чемпіонату Європи. Тут ми попробували молодь. І саме головне, що є ігри. Нам тих ігор бракує, а тут вони прийшли, я рахую, на високому рівні. Я дуже задоволений. Турнір вдався. Команди, окрім ігрової практики, отримали чимало позитивних емоцій. Регбійний сезон в Україні набирає обертів. Відразу за стартовими турами чемпіонату України з регбі-15 до нового сезону розпочали підготовку і команди з регбі-7. Має свої плани та завдання на новий сезон і львівський «Сокіл». Про них дізнаєтесь у репортажі Богдана Тимовчака. Тренування з акцентом на витривалість. На стадіоні «Юність» тренер «Сокола» Євген Тарасенко навантажує своїх підопічних. Бо до першого туру з регбі-7, що відбудеться в Івано-Франківську, команда має бути готова насамперед фізично. Регбі-7 – більш динамічна гра на тому ж самому полі. Грає 7 чоловік, а не 15. Тобто простір для маневру набагато більший і більш швидкісна гра відбувається в регбі-7. І трошки інакша фізична підготовка має бути, ніж для регбі-15. Тобто для тяжких, потужних гравців дуже тяжко грати в регбі-7. Перший тур з регбі-7 традиційно зіграють за один день. Відтак «Соколята» сьогодні проведуть відразу 4 поєдинки. Він дає більше на вантаження, на витривалість, тому що, як показав минулий рік, минулий сезон, що команда вона має талант, має здібності, просто не вистачає витривалості. Тому що на початку суперника рвуть, а в кінці вже просто не вистачає сил. Львів'яни потрапили до групи А. Серед суперників – Харківський, Олімп та ШВСМ, а також господарі туру – Івано-Франківський, Роланд. Традиційно Харківський, Олімп і Одеса. Вони
з року в рік борються фактично між собою за перше місце. А далі йде група з чотирьох команд приблизно рівних. Там є Харківський ШВСМ, які грають в регбі 13. І основна маса людей там представляє збірну Україну в цьому виді спорту. Вони також приймають участь в регбі 7 от з нами. Хмельницький традиційно також міцно грають в регбі 7. Ми... Нема таких сильних конкурентів. Просто наша команда якось так менше зібрана, зіграна. Якщо зіграємося, то все буде чудово. Незіграність та молодість далися в знаки соколятам у Хмельницькому, де у матчі третього туру з регбі 15 львів'яни мінімально поступилися оболоні університету 18-19. Ця поразка неприємна виключно психологічно, тому що на турнірне становище і на вихід далі з групи цей матч абсолютно не мав ніякого впливу. А з другої сторони, в основному грала молодь, було буквально три досвідчені гравця, і ми приємно здивовані, як хлопці відіграли цей матч. Тобто вони з дорослими чоловіками потужними проявили себе з дуже хорошої сторони. Тому що основна маса гравців – це до 20 років всі хлопці. Утім, незважаючи на поразку у Хмельницькому, «Сокіл» залишається на першій сходинці у західному дивізіоні. Щоправда, у команди Юрія Грабовського на одну гру більше. У спину соколятам дихає Оболонь-університет. Третім йде Івано-Франківський «Роланд». Четвертим – збірна Рівненської області. Жодного очка досі не спромоглися набрати «Батяри», «Терен» та «Ужну». Молодь у рингу. Боксерська зала Національного університету «Львівська політехніка» прийняла чемпіонат Львівської області з боксу серед молоді. Тренери формують збірну області для участі у міжнародному турнірі пам'яті Петра Мицика, який відбудеться у Івано-Франківську. На фінальних поєдинках турніру побувала і наша знімальна група. Остап Швед виступає у ваговій категорії 64 кілограми. Він вже неодноразово перемагав на змаганнях такого рівня. Цього разу у суперників у фінальному поєдинку йому дістався теж сильний боксер. Владислав Леськів впевнено добрався до фіналу, тож поєдинок був дуже напруженим. Тренер Остапа Шведа Андрій Сальва весь у бою. Активно підказує своєму вихованцю. Перші два раунди вихованець боксерського клубу «Керамік» виграє, на третій не вистачає сил. Троє перших два раунди виклався забагато, в третьому раунді трошки сіленки, пацдалі. Але буду старатися готуватися, щоб такого не було, щоб сили все були, не підводили. Добре на області, якби то десь на Україні мене сили підвели і все. Цікавим фінальним поєдинком видався бій у ваговій категорії 69 кілограмів між Олександром Семенюком та Захаром Домарацьким. Хлопці провели дуже рівний поєдинок. Рішення суддів – мінімальна перевага Семенюка. Провів три поєдинки, два виграв. Цей фінальний поєдинок також був дуже складним. Я цьому супернику вже один раз проігрував, на цей раз я виграв. Було тяжко, але всіми силами виграв. Дякую тренерам. Головний суддя змагань Олександр Бодня високо оцінює підготовку спортсменів до чемпіонату Львівської області і каже, деякі поєдинки дуже цікаві та напружені. Взяли участь 76 учасників. В принципі, є хороші поєдинки і є над чим працювати, скажімо так. Категорії вагові 64 кілограма. Хороший бій, ми його відмітимо сьогодні. І, мабуть, ще буде один поєдинок у напівважкій категорії. Основне завдання для тренерів збірної області – сформувати боєздатний колектив для участі в міжнародному турнірі пам'яті Петра Мицака. Окрім цього, наставники прагнуть перевірити і найближчий резерв збірної області. Складом ми визначили вже, я думаю, заздалегідь, тому що в нас основний склад 10 чоловік, плюс там 3-4 чоловічка запасних є. Я думаю, що в нас зараз, на жаль, йде такий трошки якби упадок бокса, хоча і на Україні ми непогано виступили, і тут два наших збірника, один Мартон Роберт, третє місце посів на чемпіонаті світу, і учасником був Дацько Ярослав, 81-91 відносно. А в принципі, команда непогана. Загалом на чемпіонаті Львівської області визначали переможців у 10 фінальних поєдинках.
Кращий в Україні. У місті Коломия Івано-Франківської області завершився чемпіонат України з важкої атлетики серед юніорів віком до 20 років. За підсумками цих змагань, чоловіча команда Львівської області посіла перше загальнокомандне місце, виборовши 3 золоті та 1 бронзову нагороду. Серед кращих представників Львівської області відзначилися Артур Городишинський, Олег Николин, Василь Калапач та Володимир Гоза. Вже традиційно 6 травня у День Святого Юрія переможця, патрона закладу Львівське державне училище фізичної культури відзначає свій день. У програму святкування увійшли богослужіння у церкві Святого Юра, зустріч з випускниками, творчий звіт спортивних відділень та вшанування лауреатів училища за підсумками року. У Львівському училищі фізичної культури виховують українських чемпіонів. Тому опіка і покровительство Святого Юрія повинні додавати нашим вихованцям впевненості, рішучості, волі до перемоги і Божого сприяння. Адже, як вважали древні, спортивна перемога – це прояв Божої ласки, а спортивні змагання – лише випробування на наявність цієї Божої ласки до кожного атлета. У нас в училищі культивується 14 олімпійських видів спорту, всі вони працюють на належному рівні, і сьогодні зі всіх оцих видів ми готуємо спортсменів у збірні команди України. Ну, а найуспішнішими традиційно можна назвати відділення боротьби, особливо його жіночу частину. Наші дівчата-борчині, вони складають сьогодні основу збірних команд України, починаючи від національної і до молодіжної. Характерною ознакою цьогорічного святкування є те, що за підсумками 2013 року Львівське училище фізичної культури посіло перше місце у всеукраїнському рейтингу з олімпійських видів серед 17 спеціалізованих навчальних закладів спортивного профілю. А готує талановиту спортивно обдаровану молодь Західної України цей навчальний заклад вже впродовж 42 років. Училище фактично не має сьогодні своєї спортивної бази. Ми працюємо на орендованих базах, ми працюємо за договорами зі спортивними товариствами, спортивними організаціями. І, звичайно, що це є таким маленьким нашим недоліком. Але ми розуміємо ті сьогоднішні реалії, економічний стан в нашій державі. Тому, звичайно, ми намагаємося максимально ефективно використати можливості нашого міста, можливості нашої області. Ексклюзивними гостями свята були знамениті випускники училища, чемпіони та призери Олімпійських ігор, переможці чемпіонатів світу та Європи Марія Стадник, Христина Стуй, Маркіян Івашко та інші. Відбувалися урочистості у гімнастичному залі спортивного клубу «Армія». Цими вихідними територією Яворівського району Львівщини проляже маршрут 3-го міжнародного Росточанського марафону «Любачів Яворів». Марафон особливий тим, що бігуни долають змагальні кілометри територіями двох сусідніх країн – Польщі та України. Довжина дистанції становить класичну олімпійську дисципліну – 42 кілометри, 195 метрів. Про ці змагання дивіться вже наступного тижня у «Спортпанорамі». А наразі дякую за увагу і бережіть себе!